левели. Знаю, що впевнено хочеш рости. Шукай тих, хто дійсно чекає на тебе. Хтось просто сидить, але ж ти не істи. Це місце, яке тебе не надихає. Зміни на успішний, крутий колектив. Знаходить завжди той, хто справді шукає. Робота і UA, твій рух до мети. Русалка у морі, мавка у лісі. А потрібні люди в потрібному місці. Робота UA, потрібні люди у потрібному місці.